П'ятирічний Матвій разом з мамою приїхав у Дніпро з Молочанська, Запорізької області на початку квітня. Їхнє місто тимчасово окуповане росіянами. Вікторія розповідає, дитина була у постійному стресі. Я рада, що ми сюди попали. Я рада, що ми сюди потрапили. Це дуже важливо. У дитини тут є спілкування. І для мене це важливо, бо мені пояснюють, як поводитися з такими дітьми. Бо я не завжди можу впоратися з його нервовою системою. Зараз він почуває себе добре та спокійно. А раніше боявся. Дітям, які стикнулися з війною, необхідно екстрено надавати психологічну допомогу, каже психологиня Ганна Гордніченко. Поки вони перебувають на стадії формування особистості, інакше у майбутньому це матиме наслідки. Діти часто є індикатором психологічного стану батьків. Так як батьки перебувають у стресовому стані через невизначену ситуацію в країні, а також є люди, у яких посттравматичний стресовий розлад, бо тривалий час вони перебували в умовах прямої загрози життю. Тому діти часто приходять до нас у тривожному стані та потребують психологічного втручання. Центр психологічної реабілітації відкрили дніпровські волонтери, які з 2014 року займалися реабілітацією дітей у прифронтових населених пунктах. Коли розпочалася повномасштабна війна, облаштували у Дніпрі волонтерський центр, де надають допомогу переселенцям. Спочатку куточок для реабілітації дітей відкрили у штабі, потім отримали приміщення у міській бібліотеці. До роботи з дітьми долучилися психологи з місцевого університету. Діти, які приїжджають сюди, вони всі побачили те, що діти не повинні бачити, бо діти і війна – це два несумісних поняття. Вони побачили і взриви, і снаряди, які побачили загрозу для свого життя, і побачили, і почули. За 5 тижнів роботи центру сюди звернулися батьки понад 600 дітей-переселенців. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.